Всім привіт! З вами знову Іра. Думала я, що нема мені що показати за цей тиждень, але все-таки щось назбиралося. Сіла, до речі, ще поки більш-менш видно на вулиці природнє світло і додаткове. Тому так, хочу почати я з того, що дивлюсь на себе, як я виглядаю в цій хусті. Старалась, мотала як могла. Ну, не знаю. Далеко мені ще до якогось нормального вигляду. Неважливо. Як вже є, так і є. Так, з чого я хочу почати? Я хочу почати з того, що є люди в мене на каналі, наприклад, які на мене підписалися недавно, і вони не зовсім розуміють, там, чому я в Туреччині, хто я, що я, звідки я і нащо. Тому я вношу пропозицію написати під відео свої запитання, які у вас можуть виникнути до мене, наприклад, там, я не знаю, що ви хочете, що ви могли хотіти дізнатись, там, чи про Туреччину, чи там про чоловіка, чи про турків, чи про, не знаю, там, може, про свекрів, чи про в'язання, про Україну, про все, що завгодно. Всі питання, які б ви хотіли запитати, можете питати, я зроблю потім окреме відео, таке відповідь на питання, і тоді стане вже людям також краще зрозуміло, як я потрапила в Туреччину, що я тут роблю. Це перше. Так, сподіваюсь на вашу підтримку. Друге, що я хотіла друге? Друге, це хочу розказати вам про деякі свої шкарпетки. В'язала я... Так, щось в мене там кіт пчихнув. В'язала я в жовтні одні дуже гарненькі шкарпетки. Так, я зараз на телефоні вам, на іншому телефоні відкрию. Я ще вставлю фото, ну, знаєте, фото то фото, але якби хотілося б щось і зараз показати. Так, починається. Де воно? Ще не ж було. Так, показую вам ці шкарпетки. І яка в мене виникла ідея? У мене виникла ідея пов'язати їх разом. Так, пов'язати їх разом. Наприклад, ось такі шкарпетки. Там є така доріжка з ажурна, візерунку і рюшечка. Так, і їх можна носити якби ось так, як отут. Рюшечка, яка дивиться вниз, і сама шкарпетка, вона піднята вверх. А можна ще робити ось так, наприклад. Можна загортати, і тоді ця рюшечка також буде дивитися вниз, а тут зверху буде така резиночка з цими зубчиками. Так ось. Виникла в мене така ідея. Я їх колись зв'язала, і знімала я на них такий, якби, коротенький майстер-клас, але я, як завжди, я не можу цих 50 відео зліпити докупи, там то щось не те сказав, його треба все переозвучувати, це все дуже напряжно, ну, не знаю, можливо, колись, коли ми, наприклад, зв'яжемо разом, і в мене якесь буде там ще натхнення робити такі майстер-класи, то можна було би подумати на майбутнє. Це друге. Що там я хотіла ще сказати про ці шкарпетки? Яка в них особливість? У них є одна цікава особливість. Ну, по-перше, це там візерунок то візерунком, але коли я в'язала цей візерунок, знаєте, то цей візерунок, він так тягне по центру вниз. І виходить, що іде полотно, потім така виямка і знов полотно. Починала я його в'язати на додаткову нитку. Спочатку в'язала шкарпетку, а потім вже від халяву я вже в'язала з низу вверх. І тоді вже цю рюшечку. Так ось, після цього візерунку. Візерунок сам дуже гарненький, такий, не знаю, на якісь колосочки він схожий. І там така утворюється виямка. Є нюанс в тому, як в'язати далі, коли ця виямка, ну, щоб воно
не заважало і не тягнуло потім в подальшому резинку донизу. Один нюанс. Другий нюанс – це рюшечка, яка дивиться також і вверх, і вниз. Ну, якби її можна і шкарпетку повністю розрівняти, і рюшечка буде вниз, і можна шкарпетку загорнути, і рюшечка буде гарно дивитися. Потім п'ятка, там звичайна бабусина п'ятка. Я не знаю, якби ви хотіли, могли б в'язати собі іншу п'ятку, яку ви любите. Там, щоб вона просто не виходила на рапорт узора, і вона, рапорт, якщо буде по центру, то в'яжіть п'ятку, як ви собі захочете. Ну, у мене там звичайна бабусина п'ятка. Там ще є нюанс по клину підйому. Клин підйом я збавляла не класично. Там такі, знаєте, ніби трикутничок по боках утворюється. А я збавляла ці петлі знизу. Не знаю, на відео так не буде видно. На фото не буде видно. Ну, в мене є, звісно, зняти уривки. Ну, наприклад, показую. Клин я збавляла не ось тут, а ось тут, знизу, а не зверху. Це який там у нас третій нюанс. Потім є ще в мене нюанс, не нюанс, а така ізюминка, яку я рахую, я її придумала. Я не знаю, напишіть мені, якщо вже хтось такі робив майстер-класи, чи в когось вже така ідея виникала. На рахунок закриття миска. Так, у мене там, напевно, пташки прилетіли на балкон, бо в мене зараз кіт просто пригне з дивана в стекло. Ні, це щось, може, так на нього не йшло. Так, який нюанс є по цьому миску? Там мисочок в мене закритий моїм таким, як сказати, ну не дизайнерським, а моєю ідеєю, да, яка в мене виникнула. А що це була за ідея? Ідея ця в мене виникнула на основі, коли я в'язала шкарпетки для свого чоловіка. Так, як я була в минулому майстром манікюра, ну, майстром педикюра я не була, але все рівно, якісь там курси педикюра я закінчила, бо коли я їхала працювати в Варшаву, то там потрібно було його робити, але, слава Богу, так склалося, що не довелося мені його робити і в Варшаві. Але я ходила на якісь курси педикюру, не на якісь, а на хороші курси педикюру я ходила. І, ви знаєте, подологи вони дуже не люблять, коли там взуття тисне, да? Коли ми купляємо взуття менше на розмір, чи коли ми купляємо шкарпетки менші на розмір. Тому що це все рівно обмежує якось вільний такий простір між пальцями. І зараз навіть дуже модно купувати таке взуття, знаєте, як ось воно називається, там боса нога, да? Воно таке заокруглені носи, і таке воно широке, тому що коли ти йдеш, і в тебе ступня в цій позиції, коли вона натискається, в тебе ну, пальці, стопа, вона автоматично розплескується. І тому ніби потрібно вільний простір. Я б, наприклад, теж дуже хотіла б мати таке взуття, тому що, я не знаю, можливо, з віком уже починає якось в молодості, ну я не кажу, що я стара, я не стара, але ну коли ти такий якийсь там підліток, чи як сказати, тобі нічого не муляє. Тобі, щоб там і муляло, тобі було б все добре. І не холодно тобі, і в голову не дує, і все тобі нормально. А зараз в мене враження, що це взуття виготовляють, знаєте, для людей, кому заважає мізинець на нозі, да? Його треба ампутувати і носити далі це взуття. Так ось, надихнув мене, можна сказати, мій чоловік. Тому що мій чоловік ростом високим, і у нього нога 45-го розміру. А ось це його шкарпетка, щоб ви собі розуміли. Ну просто навіть, ну як моя долонька, да? І він іноді мені підкидає ці шкарпетки і каже, та ні, це не моя, це твоя. Я кажу, ну як це моя? У мене, по-перше, взагалі немає таких шкарпеток, ось такі, ну таких низьких, прям взагалі. І от він літом ось одягає оцю малюсіньку шкарпеточку на свій 45-й розмір. Ну, можна зрозуміти, що там всі пальці отак от будуть піджаті. Як би вона не розтягувалася, не натягувалася, ну все рівно вона чинить достатній сильний тиск на пальці.
І тут мені прийшла така ідея, що коли я в'яжу шкарпетки, я ж думаю, я ж в'яжу для себе, да? Якби я ж можу по якихось своїх бажаннях, мірках, по якихось своїх особливостях в'язати собі шкарпетки. І тут мені прийшла така ідея, що я хочу зробити, знаєте, закриття не симетрично, коли носочок звужується, да, з двох сторін. Тому, коли я в'язала чоловікові шкарпетки оці жакардом, я не знала, як там воно в мене буде через цей жакард, я закрила просто таким гострячком. І що я сказала, мені не подобається це закриття. Тому що я вже закривала шкарпетки по своєму цьому методу. І як я закривала? Ось у нас іде, наприклад, ось так я покажу, на 3 пальцях. У нас іде наша ніжка, да? Ось це наш великий пальчик, він самий великий. А ось тут іде вже мізинчик, наприклад. І виходить, що коли ми вже робимо збавлення на мізинчик, то великий пальчик у нас ще йде прямо, ще достатньо високо він йде прямо. Тому що я робила? Я тут вже починала збавляння, а тут ще ні. І потім я вже там підбирала ці убавки, як мені робити, так, щоб воно йшло, і щоб закриття приходилось на великий пальчик і на цей, що біля нього. Да? І тоді в нас виходить закриття ось тут, на цих 2 пальчиках, які саме більше якби потребують вільного простору. На початку я не відчувала якоїсь різниці в носі цих шкарпеток з моїм закриттям, і в мене є такі ще шкарпетки, що я також закривала якби симетрично з 2 сторін. Але коли ти носиш одні шкарпетки довго, а потім міняєш на інші, все-таки відчувається. І мені дуже подобається у цих шкарпеток, що я придумала цей мисочок, що все рівно, коли ти ступаєш і нога в тебе, як сказати, під натиском роз'їжджається, ну все рівно воно якось вільніше, воно якось краще. Ну, не знаю, зручніше. Реально, дійсно зручніше. Тому я пропоную і вам зв'язати разом зі мною такі шкарпетки. А як його в'язати, я зробила групу в Телеграмі, і я вставлю також, QR-код. Так, кіт на столі. Зараз буде капут. Зараз чиясь дупа буде бита. Кому матера не дозволяє лазити по столі, га? Що таке зробилося тобі? Що тебе, вкусило щось за жопу? Можна мені відео зняти, договорити людям нормально? Я і так відволікаюсь наліво-направо. Да? Біжи. Так. Зараз тут хустка з'їде мені зовсім кудись. Так ось, дійсно зручно, і пропоную вам зв'язати разом зі мною, перейти в Телеграм, і там можемо в'язати разом. Мені там не важливо, скільки вас буде, та хоч одна людина, хоч, не знаю, щось з котою зробилося, хоч 5, хоч 10, мені все рівно, можемо просто пов'язати разом. Такі шкарпетки, не знаю, вони класні на подарунок, дуже класні. Вони класні для себе носити вдома, гарненькі шкарпетки, да, я не знаю. І навіть якщо одягати якісь такі коротенькі сапожечки, чобіточки, і ця халява буде виглядати з рюшечкою зверху, я думаю, навіть і взуття взагалі буде дуже якось так стильно виглядати, і буде дуже стильно його носити. Так, зараз я попробую показати. Попробую показати вам так трошки в зближеному варіанті. Ось так. Ой, все засвічує, все відсвічує. А куди ж мені... Ой. Куди ж це мені... Перевести телефон, щоб воно так не засвічувало. Ну ось, не ось і не ось. Видно, можливо, що тут йде вище, а тут йде вже тоді заокруглення. Ну, якби на великий пальчик набагато більший простір на облягання, чи як сказати, не знаю, ви зрозуміли.
голова щось не варить. Так ось. Це друге. Тому, я думаю, було б класно пов'язати разом. Третє. Я, до речі, захотіла знов долучитися до спільного проєкту з Оленою Богановою, до всіх, і до шаленого тижня стартів з 1 січня-лютого, з 1 лютого будуть починатися, і далі там кубик і визволення спиць. Дай Боже, якщо все буде нормально, щось почнемо, щось пов'яжемо разом в цьому проєкті. Потім, що я робила ще на цьому тижні, розкажу. Робила я... вирішила ж почати в'язати дитячу якусь там. Дивіться, воно все щось розхвористується. Я не можу, це капець. Просто... Так, вирішила я почати в'язати з того Alize Merino щось там, Merino Royal Merino, дитячу кофточку. А в мене ж був зв'язаний зразочок, і я вирішила, що моточків вже ж 2, думаю, нащо мені починати там. У мене вже там і перший почати, і другий, і з 2 кінців, з усіх кінців зразочки. Тому я розпустила один зразочок і почала з нього зразу в'язати. Ви знаєте, коли я розпускаю напівбавовну і зразу з неї починаю в'язати, у мене не було таких проблем. І я думаю, вирівняється. Та що ж, я роблю нормальний натяг нитки, все воно розрівняється, все буде нормально. І я почала. Я вам покажу зараз. Видно, де нитка була не розпущена, а де була розпущена. Воно все виглядає не дуже. Але там, де не розпущена, а там, де розпущена нитка, це взагалі, просто. Таке коряве, таке, нікуди не годиться. Абсолютно нікуди не годиться. І тому я, поки це залишила, ще його не розпустила. Де тут від нього моток? Думаю, почну зараз з іншого мотка. Почала з іншого мотка. Не то, що почала, я взяла над парою, розправила цю ниточку і почала в'язати з неї. Вирішила, що, я не знаю, це Alize Royal Merino потребує якогось візерунку, а не лицевої гладі, як на мене. І я вирішила таким, як я в'язала для свекрухи шарф хомут, якимись такими косичками, сотами почати в'язати. Я вже тут зробила маленьку таку ковтинку, відділила там рукав, де в мене що, розробила росток, і ось тут почала в'язати трішки ось ці соти. І потім я думаю, кофточка маленька взагалі як на новонароджену. Ви бачите, воно сунеться мені на очі, і я все щось піднімаю собі. Не підготовилася. Не підготовилась, пробачайте. Я думаю, ось ці соти, вони на спині. Я думаю, для новонародженої дитини наші ці якісь такі фактурні, знаєте, ця сота, вона достатньо така якась випукла. Можливо, якби там був якийсь рис, воно б не так би відчувалося. А то ці косички переплетіння, оці соти, я думаю, на спині, напевно, вони дитині не потрібні. Тому і це я відклала і не продовжую поки в'язати, тому що також це треба розпустити і відпарити. І, можливо, зробити більшу горловинку, бо горловинка прям дуже малюпусінька в мене вийшла. Це таке, знаєте, почала і не довела. Потім у мене є ще така пряжа, яку б я дуже хотіла вив'язати щось з неї. Вона мені дуже подобається. І було б добре щось би зимою зв'язати і ще одягнути хоча б раз. Але не знаю, чи вийде. Є в мене ось така пряжа. Я її купувала в таких бобінках на європейській стороні на базарі. Мені сказали, що це альпака. Тут альпака і щось блистить. Такий, знаєте, я не знаю, як сказати, який це колір. Якийсь такий бежевий колір. І там така блискуча ниточка, вона мені дуже подобається. Я не знаю, чи воно мені буде пасувати до лиця. Воно, напевно, я буду трошки зливатися в ньому, але все рівно. Ниточка мені дуже подобається.
Потім у мене була ідея також просто з такою платочною в'язкою зв'язати кофту. Але ні, якось ця платочна в'язка і ця блискуча ниточка, знаєте, платочна в'язка якось так виглядає, такий стріт-стайл. А блискуча ниточка, знаєте, якась така ніби як гламурна. І воно мені якось не сплясалося, не здружилося разом. Якось воно мені платочна в'язка спростила. Ой, потім далі я тут ще там хотіла пробувати якийсь один узор, і на тому все заглохло. Не знаю. Нитка реально м'яка, що в складі тут ніхто не знає, яка вона буде, як вона буде носитися, ніхто не знає, бо це Туреччина і тому так. Потім в мене ще був один приємний подарунок від моєї подруги стамбульської Ані. Просто не буду казати, що вона мені подарила. Подарила мені таку пасму марка Феза 100% меріно. Феза Опал Ель Бояма Örgü іпі. Ручного окрасу нитки 100 грам, 275 метрів. Ой, не знаю, що тут за номер. Ой, я не дотягнувся навіть, щоб його сфокусувати. Не знаю, що це. Ось, зато пише 100% мериносик. Бо я собі так жалася купити таку пряжу на шкарпетки. Мені дуже хотілося, знаєте, такі мериносові шкарпеточки, якісь м'ягусінькі, такі домашні. Може, не домашні. Я часто одягаю в'язані шкарпетки, а наверх ці капронові колготки. Знаєте, чорні такі плотні капронові колготки, а під низом в мене в'язані шкарпетки, тому що шкарпетка гріє, але вона не торчить з взуття і так краще виглядає. Тому Аня мені подарувала. Я люблю однотонний колір. Якось на відео мені неправильно якось передається на відео. Тут так ніби взагалі, як то чуть ли не біле. Не знаю, зелені кольори. Зелені, темно-зелені кольори. А на відео вона мені якась більш рижа. Але не важливо, як воно там передається. Можливо, на моєму зеленушному фоні. І Аня знала, який колір я люблю, напевно. Зелений, хоча в мене нічого немає в'язаного зеленого. Але носити зелений колір я люблю. Не знаю, в пряжі рідко, коли можна зустріти якийсь такий гарний зелений, якийсь такий глибокий, не банальний. Тому і немає в мене ніяких зелених речей поки що. Не знаю, думаю, якось і будуть. Тому це теж буде мені на шкарпетки така пряжа. Я все заходжу в магазин, подивлюсь, і все ж хочу однотонну купити, а вона в тому магазині нема, в тому є. А я поїхала не в той, поїхала в той. І так і не купила. Так, і ще одне із великих таких проєктів, що я на цьому тижні почала. Я ж, коли я там скидала відео в суботу, що я завершила той свій бомбер, і не пам'ятаю, коли я почала ось таку типу павутинку. Ось таку павутинку. У мене тут це щось також не натуральне, бо на дотик воно дуже відчувається, що це не натуральна нитка. На європейській стороні куплена ця бобінка. Я її купила взагалі як підмот до іншого рожевого кольору. Але той рожевий такий, якийсь такий Барбі, знаєте, дитячий колір. Він світлий, але він насичений, чи як сказати, знаєте, і світлий, і яскравий. І разом з цим кольором, цей колір його не спас, ніяк не змінив той відтінок. І в тандемі вони якось так само дивилися по-дитячому.
і я не знаю, чомусь я взяла цю бобінку і вирішила спробувати її з отакими шишибриками. Це також куплено на європейській стороні. Ну, бобіни це в мене тільки там на європейській стороні куплені. І теж, я кажу, тут не складу, нічого нема, нічого ніде не пишеться. Я їх скомпонувала 2 разом. Так, і я могла би вам ще й зразочки показати. Ну, зараз покажу. Так, ось це я пробувала, як мені в'язати лінію реглана, чи з дирочками, чи без дирочок. А це був просто 3, до речі, в мене було зразочка, як в'язати лінію реглана, десь один загубився. Ну, не загубився, а, мабуть, не побачила. І ось це із вже разом з шишибриками. І ви бачите, як відрізняється цей колір? Бачите, який цей світліший набагато, такий чистіший, яскравіший, а цей такий, ну, грязний. Просто як ніби грязний, але він мені дуже подобається. Знаєш, він такий якоїсь сушеної, пильної, паленої троянди, а цей такий колір, знаєте, ну такий дитячий, як на мене. А ось цей вже набагато більше мені подобається. Такий грязнюлька. О, ну і не знаю, і якось він ніби як благородніше виглядає. В'язати, звісно, дуже неприємно цими шишибриками. Не очікувала я, що так буде важко ними в'язати. І ніби вона така тонесенька, ну так вона по пальцю ріже, просто як леска. І ще оці шишибрики попадаються ж час від часу, то маленькі ці блісточки. То не дуже приємно з нею в'язати. І ось на такому я поки що етапі. На рукавах. Просто це щось неймовірне. Неймовірне в плані, я не знаю, стреса для мене ці рукава, тому що я не можу цим цим лупом в'язати, того що воно, знаєте, оце роздирає в місцях, а ще тим більше, коли в'язання таке ніжне, воно потім видно ці переходи, де ця леска була зігнута. Абсолютно мені це не подобається. Коротких в мене спиць немає. І я не знаю, задумуюся, можливо, вони мені потрібні були, але я вже подивилася по інтернету, десь купити просто, спробувати поштучно немає змоги. Можна купити тільки Knit-Pro набор. Самі знаєте, як вони дорого коштують ці набори. І я ще можу використовувати свій оцей улюблений метод, коли я 2 спицями однакового розміру розподіляю рукав на 2 частинки, да, і в'яжу ось так от по кругу, тоді воно не роздирає так. Тобі цей рукав нема там такої явної. Ну, потрібно це також дуже контролювати, щоб воно не перетягувало, не розтягувало, не перегинало там нічого. Але проблема в тому, що в мене немає 2 пари шестірки. У мене є 5,5 і є 6. Ось. Тому я в'яжу ось так. Просто сподіваюсь на те, що не буде це дуже сильно видно в полотні. Ну, я вже бачу, що ніби це не сильно кидається. Не то, що не сильно, ну я не помічаю, щоб воно дуже відрізнялося. Але навіть спиць в мене однакових нема, ну просто я вже так замучилася цим Magic Loop, воно перетягує, видно, мені не подобається. Як я в'яжу? Ось у мене йде зараз оця, наприклад, спиця, і мені потрібно кінчик також взяти від неї. І в'язати ось цю сторону. Коли я дойду до цієї спиці, мені також треба буде кінчик взяти від цієї ж самої спиці, щоб потім щоб не переходити постійно на одну ту саму спицю. І буде знов там той самий Magic Loop. Ой, ну ви зрозуміли. Подобається мені ця павутинка. Якраз, до речі, у Маргарити тестування було на павутинку. А я побачила ще в одної турчанки такий светрик гарний. Він був, ну, не павутинка, але він був в якусь таку дрібну дирочку.
Ну, це, ну, якийсь там, я не знаю, там, допустим, Вайкікі там, чи що, фабричний светрик був. І тут мені щось таке, знаєте, захотілося ніби як павутинку, но якусь таку, знаєте, чи плотнішу, чи як. І ті дирочки мене, я також зробила фото того светрика, вони мене надихнули, щоб підібрати для виробу ось такий узорчик. І буде в мене така павутинка під сорочку. Тому що я ж не можу носити таке на голе тіло, щоб воно просвітлялося. Тому я собі вирішила зробити павутинку під сорочку. Який нюанс є в цій павутинці, дівчата? Робила я росток, да? І вирішила, я буду розвертатися по рукавах. Ну, добре. Не заспокоїло мене це. І в кінці я вирішила ще розвернутися попереду. Ну, у мене ж вже узор іде. І, понятно, що в місці розвороту в мене вже буде несостиковка. Ну, я думаю, ладно, ні, ну ще мені хочеться, знаєте, щоб горловина гарненько було, щоб коли рубашка, знаєте, комірець, нічого там не заважало. І розвернулася я, думаю, ну ладно, не дуже сильно буде видно, я так сподіваюся, воно ж все рівно, там такими дирочками, туди-сюди. І ви бачите, де по центру в мене йде розворот? Ну, да, я теж його бачу. Але я не зупинилася її в'язати, я все-таки буду її в'язати. І буду викручувати з того, що ми маємо. Я собі придумала, що тут щось в мене ще буде, дай Боже. Якщо воно буде нормально виглядати, щоб якось цю лінію згладити. Але виникла в мене інша проблема, тому що в мене ось цього мохеру залишилося менше, ніж 40 грам. 30 з чим-то грам. Я його здерла спеціально з цього конуса, щоб зважити, тому що з конусом це, не знаю, було грам 80. І продавець мені казав, що конус десь приблизно 40 грам. Але, знаєте, воно мене не заспокоювало, бо десь приблизно я не довіряла, скільки він може бути грам, але конус дійсно десь 40 грам, 39 грам, наприклад. Ось цей картонний конус був. І в мене залишилося, може, 35 грам. І я розумію, що його не вистачить, щоб закінчити повністю виріб. І доведеться щось до нього докомбіновувати. І тепер мені якось потрібно розрахувати, якої довжини зробити рукави, щоб так до комбіновування було нормально виглядало. І також довжину виробу. Не знаю, я спочатку дов'яжу рукави на нормальну довжину, а тоді вже буду тіло виробу дов'язувати, наскільки вистачить пряжі. І у мене є пряжа сіра, в принципі, розова із сірим непогано виглядає. Але я ж буду туди золоту нитку, якби також приєднувати, я так думаю. І я не думаю, що сіра буде золотим, якось дуже гарно виглядати. Хоча потрібно буде спробувати. Але у мене є ще білий кід-мохер. І я сподіваюся на нього, що я зможу розове з білим скомбінувати. І буде така просто наполовинку полосата ковтинка. Но дуже довго в'яжеться це все. Рукава зараз дуже повільно йдуть. І узорчик так само. Там просто 2 ряда в'яжеться, знаєте, як один. Як дов'яжу, то тоді щось покажу. Покажу, як я там в'язала його. Можливо, знову зробимо якісь телеграмі. Можливо, пов'яжемо разом, ви поділитесь мені фотографіями, що ви там разом пов'язали, якщо у вас буде бажання. Все, думаю, більше нема нічого сказати. Фото повставляю. QR-код на телеграм-канал ставлю. Не забувайте написати питання, щоб було, не знаю, і вам цікаво, і іншим людям цікаво.
Все, ну наступний раз треба буде нормально підготуватися, бо я сіла вроді нормально, до кінця досиділа як та Христя-Фаристя. Ну що це таке? Я ж кажу, воно в мене не виходить. Балаклава, просто її одягнув і пішов. А ось це я не вмію. І мені так подобається цей шарф, це мені подарив, до речі, свекор цей шарф. Він мені так подобається, він з іншої сторони такого темнішого відтінку. Ну, я не вмію його нормально намотати. Ну, все приходить з практикою. Сподіваюсь, одного дня це стане нормально. Так, всім до зустрічі, до нових зустрічей і не знаю, все, всім пока.